з початку року ми маємо близько 1000 повідомлень про замінування. І інформація щодо замінувань стосувалась близько 10 тисяч об'єктів. 10 тисяч по всій Україні. Тобто, якщо розподілити це на належне реагування всіх правоохоронних органів, звичайно, це не години, це дні, які би необхідно було для того, щоб обстежити абсолютно всі об'єкти, які визнані замінованими. Тому, звичайно, ми зараз також визначаємо як елемент гібридної війни, і не тільки він, ви згадували сьогодні на попередніх виступаючих питання кібератак, які також є складовою внутрішньої дестабілізації, не тільки. Щодо самих аспектів мінувань, звичайно, це організоване явище. Ми це розуміємо, порівнюючи з минулим роком. Звичайно, ми розуміємо, звідки надходить загроза. Тут дуже чітко IP-адреси, з яких електронних пошт, яких надходять повідомлення, і телефони, які повідомлення надходять, понад 70% – це Російська Федерація, ОРДЛО, і ще є новинка – 10% з Республіки Білорусь за останні кілька місяців. Ті ж повідомлення, які надходять з території України, кіберполіція і Служба безпеки України також знаходить, відбувається притягнення до відповідальності. Дуже багато випадків, насправді, це є неповнолітні особи. Але в продовження вашого відповідання, яка має бути реакція? Звичайно, ми змінили формат роботи правоохоронних органів і реагування на ці випадки. Тобто першими приїжджають поліція, ну, наприклад, патрульна поліція. Вона пройшли зараз повністю інструктаж з вибухотехніками з інших підрозділів Національної поліції. І вони одразу ж приступають до огляду даного об'єкта. І дають попередній висновок, чи є загроза, чи немає загрози. У разі, якщо така загроза є, вибухотехніки визначають це як пріоритетний об'єкт і відповідним чином реагують. В іншому випадку відбуваються дії, які можуть не перешкоджати роботі, наприклад, вокзалу, аеропорта або школи. Але головне – це питання до наших громадян. Ми, в принципі, за 8 років війни до багато чого звикли, насправді. І це один із елементів, до якого також нам прийдеться звикнути. Що так, питання мінувань, воно війшло в наш щодень, будень. І ми маємо розуміти, що абсолютна більшість цих, 100% цих замінувань, з яких я зазначив, це близько 1000 повідомлень, вони були псевдомінуваннями. Тому зберігайте спокій в такій ситуації, розумійте, що фахові співробітники зможуть швидко оглянути і дати відповідь на ту чи іншу загрозу, і максимально дотримуватись тих правил, які працюють дані організації. І це є запорука того, що ми дуже впевнено пройдемо цей непростий період. Дякую, пане міністре.